Перед чемпіонатом України Володимир Копичинський проводить полегшене тренування, піднімає гирю вагою 8 кілограмів, хоча зазвичай виконує вправи з гирю 12 чи 16 кілограмів. У нас на Україні дозволяється піднімати в такому возрасті ветеранів 16 кілограм. А якщо міжнародна конфедерація проводить, міжнародна, це вже ясно, що весь світ приймає участь, то там дуже строго страхуються, дуже повинно бути медичних печатів багато, і тільки 10 кілограм в такому возрасті, як я. Його вікова категорія – 65-69 років, вагова – до 90 кілограмів. На чемпіонаті світу і Європи в Білорусі Володимир Копичинський був єдиним представником Хмельницької області. За 2 хвилини спортсмен у вправі ривок 68 разів підняв гирю і став переможцем. Від Міжнародної конфедерації майстрів гирьового спорту він отримав нагороду «Кращий спортсмен серед ветеранів». Володимир Копичинський щороку бере участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Кожен рік їжджу на змагання, 5-6 змагань в мене в році буває. От це вже, мабуть, 6-й раз зараз на Харків. Я там думаю також здобути золоту медаль. Гирьовий спорт та важка атлетика, каже 69-річний спортсмен, допомагають йому добре почуватися, підтримувати фізичну форму та любити життя. Переночував ніченьку, встав, перехрестився, спасибо Господеньку, що живий, здоровий, нормально пішов, облився холодненькою водичкою, посмикав гірочки утром раненько, пішов, пройшовся рано і ввечері, і бачу тиск хороший, 120 на 80, і дуже добре, трезвий спосіб життя. Своїх вихованців, школярів секції важкої атлетики в Слобідці-Рахнівській, тренер навчає бути сильними, бо, каже, і сам почав займатися спортом, аби старші хлопчаки почали його поважати. Обично меншого всі штуркають, всі товчуть і б'ють. А мені надоїло це, набридло це все. І я вирішив зайнятися фізичною культурою та спортом. В армії, коли йшов, то я правою рукою жав 32-шечку цю 30 раз, а лівою 20. Оце був захисник вітчизни. Школярі на тренера спортсмена рівняються і записуються в секцію важкої атлетики. Є декілька секцій, це танці різні, театр рухів, та найбільше мені подобається ця секція. Різні діти теж хочуть ходити на цей гурток і стільки саме медалів мати. Мені подобається спорт, я сюди прийшла. Нагадаю, змагання чемпіонату України в Харкові Володимир Копичинський та решта спортсменів-ветеранів розпочнуть за графіком змагань завтра. Світлана Поробок, Володимир Паламар, новини Поділля Центр.